Була така постанова Кабінету міністрів України 1522. Ця постанова Кабінету міністрів України у свій час передбачала передати всі функції від силовиків до пенсійного фонду з 1 січня 2007 року. Так передача і відбулася. Всі тоді 12 силових структур, всі пенсійні справи були передані пенсійному фонду. Що стосується 5 і 10 додаткових відсотків по чорнобильцям, ліквідаторів першої категорії і другої категорії, то я хочу сказати, що ще в 6 місяці 2006 року було змінено статтю 13 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. І вже наразі тоді силовики, коли призначали пенсію вперше, згідно з цим законом, то вони вже не призначали цих 5 і 10 додаткових відсотків. А звісно, у них були пенсійні справи, які вони призначили до цієї дати, і їм виплачувались поточно кожен місяць ці додаткові 5-10% від грошового забезпечення. Коли було припинено виплату? Це є теж питання якби доречним, бо є сьогодні і рішення судів, і запитання від самих пенсіонерів постійно. Значить, в 2006-му, я вам сказала, змінена стаття 13. І 5-10% для 5% це було для другої категорії чорнобильці, ліквідатори, а 10% це для першої ліквідаторів, для першої категорії. Значить, коли ми провели перерахунок масовий, перший масовий перерахунок по грошовому забезпеченню, це була постанова 1294. І вона передбачала всім силовикам перерахунок з 1 січня 2008 року. Звісно, в межах діючого законодавства всі головні управління Пенсійного фонду України проводили перерахунок згідно із статтею 13, яка вже була діюча. І відповідно ці 5 і 10% не брали до уваги. І тому вже людині на 5 і 10 грошове було відповідне по довідці силовиків, які надали уповноважені структурні підрозділи, а ці 5-10% вже не бралися до уваги, тому що в рамках межах діючого законодавства брала стаття 13 до уваги. Відповідно, цих відсотків не існує, не передбачено законом, вони не беруться до уваги. Але якщо є рішення суду, де зобов'язано провести перерахунок з урахуванням цих відсотків, то, звісно, ми його виконуємо в межах покладених зобов'язань цим судом.